Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Сьогодні середа, 4 січня 2023 року. Мене звати Павло Новіков, я з вами працюю з 8 до 10, а далі працюватимуть мої колеги, ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Кожен ранок ми починаємо з аналізу ситуації на війні, з аналізу ситуації на українських фронтах. Сьогодні з нами на зв'язку військовий експерт Сергій Грабський. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі «Слава Україні». Доброго ранку, студія «Героям слава». Давайте почнемо з того масованого знищення окупантів у Макіївці, тому що я вже бачив кілька оглядів цієї ситуації. І там, ну, принаймні, як гіпотеза, висувається теза про те, що такі речі можуть і будуть повторюватися з окупантами, тому що у них проблеми зі зв'язком, в принципі, тотально, не лише там з шифрованим цифровим, а в принципі зі зв'язком. Вони відбирають учмобіки в телефони, але всі забрати не можуть. У водіїв просто не можна забрати телефони, бо вони інакше нікуди не доїдуть. Ну і проблема з транспортом. Тому вони і зберігали отам в тому ПТУ, значить, десь у підвалі, напевно, був склад боєприпасів, а вище на поверхах жили окупанти. Ну і вразивши склад окупантів, в основному, та як основну ціль, а чмобіки оці були, ну, скоріше, приємним бонусом. Оці проблеми системного рівня, чи можемо, чи правильні ці припущення? Так, в певній мірі такі припущення правильні. Це, власне, те, про що ми вже говорили неодноразово, що Росія не готувалася до такої війни. Вона зруйнувала стару радянську систему мобілізаційного і оперативного розгортання і не створила нічого нового. І зараз вона просто імпровізує з тим, що вона має. Тому що ви знаєте, що основою управління є зв'язок, і саме цьому приділялося в українській армії дуже велика увага від самого початку російської військової агресії, ще з 2014 року. І тепер ми спостерігаємо, які системні проблеми можуть бути у разі відсутності налагодженої системи управління та зв'язку. Тут ми побачили, власне, результати такої безвідповідальної роботи, безвідповідального ставлення щодо своїх власних військ, коли і концентрація мобільних телефонів, і неправильне зосередження великої кількості ресурсів в одній точці, в одній локації, і злагоджені дії наших розвідників, наших вогневих засобів призвели до такого позитивного для нас результату. Ну так, я просто дивлюсь на цю ситуацію наступним чином. Якщо треба зберігати там ті самі снаряди або боєкомплект окремо від місця, де живуть, значить, солдати, то це означає, що все одно потрібна автівка, яка перевезе якусь частину цих солдат, щоб там вони завантажили, значить, ці, значить, снаряди. Потім перевезли в інше місце, там розвантажили, а це ганяти техніку. А техніки теж не вистачає, а цивільну техніку вони мобілізувати не можуть. Можуть чи не хочуть. І от, власне, такі проблеми вони і вирішують тим, що а от в одному і тому самому місці, отут вони живуть, а тому не розбігаються, телефони відібрали, але всі не відбереш. Ну і, відповідно, далі прилітає Хаймарс. Ми такі ситуації будемо бачити в повторах? Ми бачимо їх постійно. Ми бачимо їх постійно і, знаєте, це, як ви кажете, був приємний бонус, що разом із складом боєприпасів загинула така велика кількість окупантів. Але не треба забувати, що це тільки один з епізодів протягом одного дня. Тому що одночасно з цим удари наносилися і в інших локаціях. І ми говорили про це, і знов-таки повторимо, що українські сили оборони ведуть методичну і послідовну роботу по розшатуванню оборони противника, знищуючи його і бази, і склади, і пункти управління. І таких епізодів щодня до десятка. Просто вони не завжди попадають в медійне поле зору. Але те, що ми відпрацьовуємо, це є абсолютно безумовною річчю. І, скажімо так, дуже невелика частина того, що відбувається щодня на фронті і в безпосередньому тилу противника, доходить до засобів масової інформації. Добре, їхні спроби сказати, що це все через концентрацію мобільних телефонів, через те, що там 300 телефонів одночасно намагалися кудись подзвонити своїм там рідним, близьким перед Новим роком, і саме так могли зафіксувати їх, тобто запеленгувати. Від цієї, значить, ПТУ
до лінії фронту 15 кілометрів. Навряд чи така техніка стоїть безпосередньо на лінії фронту. От як вони будуть пояснювати далі це, ну, своєму населенню хоча би? Ну, вони так і далі будуть пояснювати населенню, що треба відбирати телефонів, що це прикрий поодинокий випадок недоопрацювання там окремих осіб з військової контррозвідки, командирів або відсутність особистої відповідальності тих військовослужбовців, не усвідомлюючи, що це є системними провалами в роботі і системними недоліками, які вони відновити, власне, не зможуть. Тому пояснення для Охлосу, яке населяє цей суб'єкт міжнародного права, що поки що називається Російською Федерацією, буде одним, що це окремий недолік, пов'язаний з індивідуальними особливостями кожного окремого епізоду. Але ми бачимо зовсім іншу картину. Ми бачимо, що такі хлопки або такі вибухи, такі атаки здійснюються повсюдно. І противник, попри те, що вони закінчили часткову мобілізацію і за всіма розрахунками могли б закінчити вже всі підготовчі заходи щодо бойового злагодження, вони до сих пір не спромоглися перемістити і створити такі потужні ударні угрупування, які б могли використані бути для наступу. І це говорить про системні недоліки в підготовці і взагалі у веденні бойових дій противником на сьогоднішній день. Генштаб підтверджує приблизно 260 осіб вбитими і пораненими у Токмаку та інших місцях у Запорізькій області. Власне, була вчора інформація про звільнення острова Великий Потьомкінський між правим і лівим берегами Дніпра, наступ на лівобережжі. От що ми маємо розуміти про наші дії там? Наступ на лівобережжі, він готується, він продовжується, я би сказав так, якщо ми проводимо аналогії з нашими активними діями на правому березі. І, власне, це, про що ми з вами говорили буквально в попередньому блоці, а саме про постійну і методичну роботу наших вогневих засобів по об'єктах противника на лівому березі, це один з елементів цього наступу. Руйнування системи забезпечення, системи управління, системи дислокації противника на лівому березі створює передумови для фронтального наступу по лінії Васильівка, Горіхів, Гуляйполе, Велика Новосілка по напрямку на Токмак, на Мелітополь з метою виходу на узбережжя Азовського моря і блокування і заходу в Крим фактично. Тобто наступ вже йде. Просто ми не бачимо зараз фізичного переміщення наших підрозділів, але це не означає, що ми припинили цю роботу. Просто безперечно, ми фізично випилюємо їхні підрозділи спочатку і склади з боєприпасами, а потім уже ніжками наші захисники прийдуть і подивляться, що там лишилося. Добре, тоді ще один аспект. Дуже часто за останні тижні ми бачимо повідомлення про вибухи десь в районі Ростова, Курська, Бєлгорода, в окупованому Криму, включно з Севастополем і Сімферополем. От, власне, ця довга рука і те, про що писали генерали Залужний і Забродський, що це має бути відчутно на території Росії, а не лише навіть на тимчасово окупованих територіях. Це системно теж буде рости? Так, абсолютно. Абсолютно. І воно має два таких видимих результати. Результат перший. Ми маємо руйнувати систему війську, ну, скажімо так, військову машину противника не тільки на території, де ведуться бойові дії, а й глибоко в тилу, тому що саме така руйнація дозволить нам мінімізувати негативні наслідки можливого просування противника. Тобто, якщо ми не даємо йому можливості зосередити підрозділи, зосередити достатню кількість озброєння і бойової техніки, ми не даємо можливості йому спланувати наступальні дії. Ну, а по-друге, це має такий, знаєте, деморалізуючий ефект для народонаселення, яке проживає на території Російської Федерації. Тому що вони бачать, що війна приходить до них в дім, і вони бачать, що за все треба розплачуватися.
Власне, я напередодні побачив, ну, по-перше, виступ якоїсь тітоньки в норковій шубі, яка дуже сумувала за загиблих, вона десь із Саратова, власне, і казала, що треба помститися, а потім ще бачив, ну, скріншот, та, але якогось там, якоїсь спільноти солдатських вдів. І вони кажуть, що от ми тут вдови, ми просимо у Путіна, щоб він дозволив армії закрити кордони і провести повну мобілізацію, тому що наші чоловіки вже загинули, але ж вони захищали нас всіх, а хто тепер захищатиме нас? Отакі заклики, вони спрацюють на Росії? Вони можуть спрацювати на Росії, тільки ж ситуація в Росії складається так, що попри окремі бажання оголосити тотальну мобілізацію, Росія не може собі дозволити таку тотальну мобілізацію, тому що це просто призведе до колапсу її економіки. Вони не готові перейти повністю на військові рейки, якщо можна так сказати. Тому такі заклики лунали, лунають і будуть лунати, але вони мають дуже обмежений ефект. Це, знаєте, робиться для того, щоб, ну, якось так мотивувати або екзальтувати народонаселення і відволікти це народонаселення від внутрішніх економічних негараздів, які наростають на території Росії внаслідок, ну, і введення санкцій, такої безумної, я б сказав так, політики кремлівських керівників. Це логічні наслідки того, що відбулося, і Росія має за це розплачуватися. Я вже бачив прогноз, що найближчими місяцями російські збройні сили, ну і всі там мобілізовані, оці приватні військові компанії, загалом можуть втратити ще до 70 тисяч особового складу, і такі втрати є прийнятними для Росії. А є взагалі якийсь рівень, після якого Росія не зможе і зрозуміє, що все, всі, кого треба, всі, кого можна було вбити, вже вбиті? Ви знаєте, тут сказати дуже важко, тому що Росія дуже велика, і, знаєте, це може відобразити і сподіватися на те, що вся Росія одночасно скаже, все, більше ми не можемо, навряд чи вийде. Але це може призвести до того, знаєте, що внаслідок диспропорції залучення ресурсів з різних регіонів, це може викликати розбалансування саме внутріполітичної ситуації і масові протести в окремих регіонах, як ми, власне, бачили на території Дагестану і Північного Кавказу. Але самі розумієте, цей регіон не є таким визначальним на сьогоднішній день, щоб дестабілізація ситуації внутрі цього регіону призвела до катастрофічних наслідків по всій Росії. Але з плином часу, якщо такі хвилі мобілізації будуть продовжуватися, а вони будуть продовжуватися, ми маємо розуміти, що противник може прийти до такого стану, коли працювати просто не буде ким. Тому що навіть якщо ми беремо приклад першої хвилі мобілізації, що вони, за їхніми словами, залучили до лав Збройних сил Російської Федерації до 300 тисяч, а ще 500 тисяч, а можливо і більше, втікло за межі країни. Ми говоримо про одномоментне вилучення з російської реалії, з російської економіки 1 мільйона саме робочих рук, які, ну, живлять економіку Росії. І кожна така хвиля буде призводити до відтоку саме робочих рук, робочих кадрів, працездатного населення, що відобразиться не тільки і не стільки на фронті, як, власне, на ситуації внутрі країни. Тому говорити там про кількість вбитих, ну, було б трошки неправильно, тому що, знаєте, за військовими показниками армія, яка втратила біля 30% свого бойового потенціалу, є вже небоєздатною. Тому говорити про те, що це буде за російськими зараз, за кількістю збройних сил десь 1 400 000, що це буде приблизно до 300-400 тисяч вбитих, і чекати цю цифру було б неправильно, тому що це не має такого прямого ефекту. Немає прямого ефекту, але якщо вони мобілізують велику кількість людей, які вміють їздити на вантажівках, то це означає, що у них проблемніше буде доставляти, ну, умовний там хліб чи крупу в їхні магазини, тому що за один день водія такого теж не підготуєш. Добре, давайте тепер до ситуації на Сході. Головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний каже, що ворог по трупах намагається просуватися вперед. Східний фронт, Бахмут, на який вони все ще кидаються, і обережні припущення, що у них таки може початися снарядний голод. Так, абсолютно, попри заяви такі досить оптимістичні наших британських колег, що є ознаки виснаження російських сил,
говорити про те, що сьогодні або завтра вони зупиняться у своїх бойових діях під Бахмутом, буде зарано і неправильно. Вони будуть ще намагатися тиснути на наші позиції і намагатися виконати поставлені завдання. І тут йдеться не тільки про військову доцільність, тут йдеться ще й про політичне замовлення і так звану внутрівидову боротьбу між кремлівськими кланами. А що стосується снарядного голоду та інших типів голоду, що стосується озброєння і бойової техніки, він є очевидним, тому що на такому піку вести бойові дії з такою інтенсивністю не може не одна армія світу. І навіть якщо ми звернемося до прикладів Другої світової війни, то військові операції, як правило, такої високої інтенсивності проводилися десь місяць-півтора, два максимум. А тут ми бачимо вперте бажання захопити районний центр протягом півроку, і ті втрати, які вони несуть при цьому, вони вже неспівставні і з військової точки зору недоцільні. Чи призведе це до виснаження? То, власне, вже призвело до виснаження, тому що ми бачимо, що фактично активні бойові дії наступальні. Росія намагається і пробує вести тільки на цій невеличкій ділянці фронту, невеличка відносно того півторатисячної відстані лінії фронту, яку ми маємо на сьогоднішній день. Тому це вже вдається в знаки, і ми вже бачимо результати такої безумної політики, коли політичні інтереси вони переважають над військовою доцільністю і можливостями економіки. Ну, власне, Кирило Буданов, це начальник головного управління розвідки нашої Міноборони, сказав, що зараз кількість боєприпасів у окупантів за день, яку вони використовують, скоротилася з 60 тисяч на добу до 19-20 тисяч. Тобто в три рази менше вони вистрілюють, але все одно 20 тисяч снарядів на добу, їх треба якось привезти, розосередити, роздати по конкретних розрахунках, кілька разів кожну цю болванку перевантажити, з машини, а до того з залізничної платформи. Це ж все робота. І от в цьому вони не встигають просто довозити, скільки треба? Вони не тільки не встигають, і взагалі війну виграє логістика, це і об'єктивна реальність. Але тут не треба забувати ще і ефективні, і послідовні дії наших ударних засобів, які руйнують їхні вже створені склади боєприпасів, перерізаючи вже таку підготовлену ланку. І якщо так подивитися на таку більш широку картинку, то вони просто не встигають за потребами військ. Тобто запаси в них ще колосальні, давайте будемо відверті. Але, як ви правильно сказали, треба вибрати з цих запасів те, що ще може вистрілити, обробити, переглянути, підвести, розосередити, розподілити і доставити на позиції. І всі ці етапи, на кожному з цих етапів працює в тому числі і наша розвідка, працюють наші вогневі засоби і працюють наші хлопці. І це так само є таким елементом розмивання можливостей противника. І крім того, обмеження по логістиці, обмеження по доставці впливають на ситуацію так само. Росіяни не спроможні, вони не можуть просто створити військове виробництво, яке повністю покрило всі потреби Збройних сил у веденні саме такої інтенсивної боротьби. І на додаток до боєприпасів давайте ще будемо говорити про таку проблему російської армії, яка для нас є дуже важливою, як виснаження стволів, виснаження артилерійського парку. Тому що кожний ствол має певні обмеження по кількості пострілів, їх потім треба міняти. А це паралельна проблема, тому що треба зняти і зберігання, передивитися, обслужити цю техніку, доставити її, розподілити по військам і навчити ще й людей стріляти з цієї техніки, тому що людей вони так само втрачають. І це системні проблеми. Добре, і на фінал, напевно, свіже повідомлення від Генштабу. Завчора знову плюс 720 знищених, і останні дні вони, в кожен із цих днів, там то 700, то 710, то 760. Оцей темп, це теж, частина реалізації плану знешкодження їхнього нехлюйства, пробачте. Якщо вони такими масами скупчуються, якщо вони такими масами помирають, що це для нас має означати? Для нас це має означати, що ми на правильному шляху, і ми не намагаємося, як то кажуть, боротися за кількість, а ми намагаємося перемагати якістю. Це говорить про
більш високу ефективність наших вогневих засобів, більш високу ефективність нашої розвідки, організацію взаємодії між різними видами збройних сил і різними підрозділами на лінії фронту для того, щоб ми могли більш ефективно знищувати противника. І це говорить про те, що попри велику, дуже велику загрозу, яку становлять війська противника, ми вже все ж таки маємо можливість їх переробляти, і ми просуваємося вперед у справі нашої перемоги. Супер, дуже дякую за розмову, дуже дякую за роз'яснення. Сергій Грабський, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.